Електроенергія 21 століття в 2023 році має зовсім іншу цінність, ніж та, що була рік тому. Мати світло у домівках лише по кілька годин на добу стало для українців реаліями. На сьогоднішній день енергосистема України не здатна в повному обсязі забезпечити енергію населення, тому і діють вже всім відомі планові та аварійні відключення. Обмежують електроенергію не лише фронтові або ж прифронтові області, а й тилові регіони. Справжнім спасінням в такій скрутній ситуації стали міні-ГЕС. Адже станції забезпечують електропостачанням ті громади, у яких знаходяться. Населення, яке проживає на території обслуговування таких ГЕС, мають змогу мати у своїх домівках світло цілодобово. Проте наявних станцій не вистачає для того, аби забезпечити усю країну електроенергією. Станом на січень 2018 року в Україні діяло 136 малих гідроелектростанцій із загальновстановленою потужністю 94,6 МВт. На Закарпатті наразі працюють 6 міні-станцій. У Рахівській громаді їх 2. Вони функціонують з 2006 року та успішно забезпечують електрикою села, в яких знаходяться. Такі станції здатні допомогти системі та забезпечити світлом громади в тих межах, в яких міні-ГЕС знаходяться. І хоча Європа вже давно популяризує такі станції в Україні, до сьогодні до цієї теми ставились скептично. Виникає питання, чому передові країни встановлюють вітряки, будують гідроелектростанції, а в Україні їх досі мало. Завжди були як прихильники, так і критики ідеї міні-ГЕС. Ті, хто вважає, що це доступна електроенергія, що зміцнить електрозалежність країни, та ті, хто впевнений, що такі споруди несуть лише шкоду навколишньому середовищу. Вистачає у наших реаліях і таких чиновників та активістів, які будь-яким чином вимагають блокувати будівництво станцій, прикриваючись нібито збереженням довкілля, а насправді мають одне єдине бажання – щоб станції будувалися на їх умовах з єдиною метою – отримати з цього дивіденди. Тему зеленої електроенергії та її впровадження на території держави торкнулись президент України Володимир Зеленський під час звернення до Верховної Ради. Як зазначив очільник держави, саме цим шляхом ми почали йти після того, як енергетична система показала, як енергетична криза покрила всю країну внаслідок атак терористів, попри скепсис та критику людей, які боялись складних рішень і відповідальності. Ворог поставив собі за мету знищити нас. Знищити нашу енергетику. Ми ставимо собі за мету стати лідером у трансформації нашої енергетики. Для протидії будь-яким загрозам, будь-яким викликам, військовим, політичним, економічним чи навіть кліматичним, ми маємо стати і ми станемо, бо немає виходу. Станемо лідером в побудові сучасної зеленої енергетики. Це дозволить нам створити децентралізовану енергосистему, яку не зруйнувати нічим, ніякими ракетними ударами. Сьогодні всі бачать, це небезпечно, коли міста залежать від кількох великих тепло чи електростанцій. Сучасному місту потрібні децентралізовані джерела енергетики, джерела енергії. Лише зелена енергетика може дійсно це забезпечити. Маючи лідерські позиції в такій енергетиці і розвиваючи нашу атомну генерацію, а також водневу енергетику, ми будемо здатні забезпечити потреби України. На перегляд відношення до міні-ГЕС звернув увагу і очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита. Цієї теми торкнулись і на зустрічі з підприємцями. Розуміємо, рік-два дефіцит буде. Раз дефіцит буде, проблема наша разом. Треба зібратися і вирішити такі питання. Першу частину – малий бізнес, середній бізнес, інші буде мати підходи, великий бізнес. Проект постанови на даний момент є, що теж вплине на ліміти для області, великий бізнес, хто приєднаний до потужних підстанцій. Керівництво держави шукає тепер виходи, яким чином зробити. Можливо, якби про наявність таких станцій подбали раніше, то у сьогоднішніх реаліях Україні легше би було подолати темряву.